Всім привіт! 18 травня, річка Південний Буг. Сьогодні я не сам на риболовлі, група підтримки, Світлана і жінка Юля. А це її сестра, хто не знає. Будемо рибачити сьогодні ось на такої вимистки, якої я рибалив в прошлому відео. Сьогодні я буду опиратися чисто на донки, а дівчата будуть на поплавок. Ввечері ще закину одну донку на сома. Зараз вже, ну, на вечірній кльов ми сьогодні вибрались. Зараз по часу, начало четвертого. Так, дивіться, рибалити буду сьогодні на перевірену кашку, чесночні зернові, рецепт якої я показував в одному із останніх відео. Точний рецепт і на якій снасті буду рибалити, буде в опису. Там будеш пробувати? Ні, їсти не буду. А ну, понюхай. Пахне чесником? Макухом пахне. Чесником, ні? Полузаними зернятами пахне. Так, тут одне місце. Сипухи. Світлана ще просила. Цит, тут? Да. Чи там? Ось якраз, як я стою, як от... Да. Коротше, напротив, так? Да? Да. От вона туди показує лівіше чи правіше? Прямо показує. Ні, Свят, серйозно, куди? Ну так ось прямо, як я стою. Да, блін, тут кумиш. Іди сюди, стань. Ти бачиш, де стань? Прямо. Да. От туди і прямо кидай. Тебе куди вудка достає? Дивись. Короче, іди сюди. На, корми. От такого, Паша, прямо. То правіше, то не прямо. То ось таке, як я стою, це прямо. Бо я твоїм указателем взагалі не поняв. Рибка. Рибка. Де там твоя вудка? О, рибалка починається. На, здесь фісташку. Фісташку? Ви чисті, конечно. Це ж макуха. Це ж макуха. Натурпродукт. Світлана ще в цьому році не рибалила. Її вудку миші погризли. Так що зараз буду її ремонтувати. Це Юлькіна поплавочка. На поплавочку. Так, рибалити буду ось на такі кормушки Orange. Це в мене доночка буде. До речі, в сьогодні в кашу додав ще пів чашки льону. Лишнім не буде. Так, на один гачок надіну ось такий пуфик ананас, а на інший черв'яка. Поки я кашу варив, дівчата накопали черв'яка. Що ви такого мілкого накопали? Чуєш, ми весь гнізд ще перекопали. Ладно, ладно. Хто що зараз цього заберуть? Трошечки перегрузив. Ух.
значить там кормив, так? Да, Свята, там, де ти казала, там я кормив. Трохи лівіше. Там, де цілий указателем ти показувала. Угу. Трохи лівіше. Ну, зараз я ще там може лишити. Друге. Так, перше вудлище я закинув фідерне, а друге в мене буде цей коропове. З тестом до 200 грамів. У нього така вершинка світло накопичувальна, в темряві світиться. Повністю жорстка. Насома теж то, що треба. Вудлище. Ну, на невеличку сома. До 20-30 кілограм, в принципі, нормально. Так, Юля першого карася взяла. Камера була виключена. Радості було. Так, Свята, ну давай сюди йди. Я піду сюди. Давай, давай сюди йди. Будемо рибу ловити. Тебе там не клює. А може зараз прийде до мене якась риба здорова? Говорила по телефону, так? Говорила по телефону і карасика піймала. У Світлани перший карась. Ні, це такий малесенький. Чого? На. Що, будемо брати? Кісточок, ти що? Да, зараз візьмемо, якщо бажано не погубить. А якщо кися та прийде? Ні, давай а якщо киця прийде? Цього маленького карасика киці поки залишимо. Місцева є налогова ходить. Як це? Податки треба пасо платити? Ще трошки вище. Воно так вискакує гарно. Я бачу, отак, так. Так не вийде. У мене донки мовчать. Зніму я один гачок з тієї, що донки зліва. А сам закину одну поплавочку. Зараз діє нерестова заборона. Можна ловити лише на два гачка на чоловіка. Так що правила не будемо порушувати. Щось впирається. Та ні, ну ж покльовки не було, да? Може, якийсь п'яницький, як у Юлі, ті що був? Не він на жабурині. Бо клювки не було. Жабурині впирається. Диви, а, звісно, густера, вона ж п'яна. Ні, густера, взагалі-то, лупить нормально. Не треба, густера, вона як цей. Юлі, бачиш, він дитин? А це не густера. Це густера, бач. Це підлящик, Свят. Ну, не густера і підлящик. Дивись, ні, це підлящик, таких не можна брати. За це штраф, за 3000. Що? Ні, а головне ж поклювки взагалі не було. Ти бачив? Ну, саме жумав. Я так довго чекала цього, поки він виложить його. Та на що було мене ждати? Підсікайте і все. Блін, я ж сказала, що... На. Якщо ти, Свята, так будеш ждати, поки я підійду з цією камерою, то ми нічого ні, сьогодні не спіймаю. Я сказала довго, я чекала, поки воно виложить. Так странно клюєш, просто на бік положив, поки його стійко, і лежить. Паш, затяни. Так, кстати, у нас один карась зробив побіг, з розгону вискочив. Киця поки не приходить. Налогова місна. А тряпочки у вас нема? Є, щас дам. Ой, Паша, думка. Оця. Клювала? Ну да, диви, вона щас, диви, що робить. Дивись. Да, там риба є. Диви, лягло, диви. Хопа! Диви, бач, який? Ти бачив, як воно лягло? Тут якусь травму риба клює, вона не тягне, не під дно, а воно вилажує.
То це ж карась є. Він, та так, він так і клює. Прибігля. То що, брати такі маленькі теж? Ну а що? Хоч щось пожаримо, пати. Ні, ну я таких карасів, що не беру. Випусти мій, що потім. Добре. Нам головне кількість. Да. А не качество. Ми знімаємо поки рибалку, а потім будемо. Ділити. Да, візьмемо величеньких на пожарку. Так, в мене, кстати, донка клювала. Зараз клює. Сидить. Що там клюнули? Оба, ух, карасєвич який. Та ти що, оце карась. Не то, що ті малесенькі. На черв'яка взяв. Клас. Нарешті я карася на донку піймав. На живця. То, що треба. Зараз замість черв'яка поставлю цю пліточку. Може судок клюне. А ти казав, що тільки карась так клює, так само ця зробила дітка. В смислі? Виложила? В смислі? Диви, карась який здоровий, капець. А ж тільки що родиряло. Я думав, то вітер. Як я файно закинула. Подиви, який карась, такий як в мене клюнув там. Здоровий карась. То може не треба цього живця вже ставити? Якщо такі карасі ловлять. То випусти ту рибку мені. То я теж думаю. А що мені той судок з такими карасями? Вже якось окремо вийду. Чисто на судака, на донки, живцем. Зараз буду ліву донку якраз на сома перекидувати. Світлана вже додому пішла. Зараз вже 8 година. Вже починає темніти потрохи. О, є! І знову подлящик. Який це вже по щоту? Ну він сьомий? Сьомий чи шостий? Закинемо снасть на сома. Та ти що, подиви, хто до нас прийшов, Юль. Налогова прийшла. Пісінька. А я думав, ти вже розродилася. А вона, походу, розродилась. Що таке? Боже, яка ти красота. Давай її карасики. Давай, давай. Поки маленьку карасика дамо. Нитка в мене тут 0,3. Снасть на сума. Ось така метр флюорокарбона від Sunline 0,77. Грузило 110 грам. Тут два стопорки. Можна регулювати. Змістити цей стопорок сюди. Ну, я зробив, щоб було ходу, щоб сом не чувствував спротиву. Підводний поплавок і два гачка. І одну невеличку медведку, на жаль.
Приклеїмо жало. Це прям лакомка для сома. Медведка, як і ще капустянка, вовчок. У нас вовчок називають більшість. Так. Треба було з пакетиком ПВА тим кинути, бо зараз черв'як бух, розлізся. Я не взяв сьогодні того пакета. Так, бейтранер. Обов'язково. Вона рішила біля нас ліпше. То вона знає, що добавка буде. А цю доночку, що на от в одному поводки, закинув на живця. Смеркалось. На сома нема ніяких покльовок. Зазвичай, якщо донка час стоїть після заходу сонця і не клює, то воно і не буде клювати. Дуже малі шанси. Сом, якщо активний, то він зразу починає. Спочатку мілкий сом починає того виповзка їсти чи медведку, а потім вже можна їх крупненько ждати. А якщо не клює, то і чекати не бачу сенсу. На живця була одна покльовка, щось натягнуло і пустило. Так що треба експериментувати, пробувати. Так що пізніше обов'язково буде рибалка на живця. А на сома треба чекати, поки спаде нерестова заборона, і вже виходити з нормальними вудками, там хоча б 3-4 вудки. Ну, одна вудка – це несерйозно. Шанси піймати мінімальні. Ну що ж, побачимо, що у нас по улову за сьогодні. Карася дуже багато мілкого клювало. Дуже прям. Три карасика киця з'їла. Так багатенько мілкого відпустили. Так залишили собі на пожарить. Ну десь я знаю. Штучок 6-7 буде. Є гарненькі карасики. Ось такі. Прям такий добрий ладошечник. Де він? Ну, по карасю, в принципі, нормально. Дуже багато мілкого сьогодні клювало. Не знаю чого. Прошлу рибалку такого не було. Взагалі мілкий практично не клював. Ну, рибалка на рибалку не приходить, як говориться. Якщо відео сподобалось, підтримайте Ви чули цей дзинь? Це на сома була покльовка. Дюля, на сома донка клюнула. Блін. Блін, мімо. Блін, така натяжка була. Тобі бейтранер. Йохарний блін. Завтра виїду вже сам. Зроблю дві донки. Тільки не з двойним гачком, а з одинарником. Ну, щоб було на два вудлища. У мене там ще трохи виповзка осталось. Завтра попробуємо. А сьогодні можна було б сомика половити. Все-таки він активний. І це водосховище річки Південний Буг. Тут соми нормальні є. А я завтра
вийду трохи нижче Геса. Якщо відео сподобалось, підтримайте вподобайкою і підпискою на канал. Дякую за перегляд. До зустрічі!